Варварівці відключили газопостачання. Біля Миколаївського суднобудівного заводу відбулася акція протесту. Добрий день, в ефірі новини на «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Жителі мікрорайону Варварівка від сьогодні тимчасово залишилися без газу. Причина – ремонтні роботи, які проводить підприємство «Миколаївгаз». 9 ранку. 48-річна Ірина Заїка готує сніданок. На цю годину газ є. Про те, що його мають відключити, дізналася із соцмереж. Жінка говорить, тиждень без газу витримає, тому що користується переважно електроприладами. В першу чергу влітку газ для чого? Для того, щоб приготувати їжу. І для цього в мене достатньо якихось електричних приладів, на щастя. Бо в мене електрична духовка, електричний чайник, ну, є мікроволновка і там є якісь ще такі приспособи, скажімо так. Тому тут все більш-менш, я думаю, ми впораємось. Найбільше, мабуть, на щастя, це не зима, коли треба опалювати хату, найбільша проблема – це все ж таки гаряча тепла вода, якою ми миємось, і помити голову, і таке інше. Ось тут, ну, дійсно цього не вистачатиме, тому що, ну, доведеться якось гріти тим же електричним чайником, спалювати ще електрику. Думки жителів Варварівки розділилися. Є літо, є жара, будемо готові шашлик. На дровах. Що? На неділю сказали, що відключить. На дієті. З пенсії 1400. Нам треба по чуть-чуть. Шашлик. Який шашлик? Наоборот, сэкономите. Газ же ж денежку стоїть. В оголошенні «Миколаївгазу» йдеться про відключення газу на термін з 29 липня до 8 серпня. 74-річна Тамара Коношко живе в Варварівці 20 років. Говорить, на її пам'яті це перше таке тривале відключення. Дуже погано. Одна плиточка є і з цим самим. У мене теж сім'я, дітки. Это саме надо зварити, утром встати їм приготувати завтрак. Будемо купляти чайник. Плитка в нас є одна конфорочна, а чайник треба купити, щоб хоч чаю нагріти. Ну, це так і будемо обходитися. Ну, як це ж я ж кажу, як це причина така, що дійсно треба відключити, ну, треба було людям об'яснити, щоб ми тут не возмущалися і щоб ми не Близько 10-ї співробітники «Миколаївгазу» розпочали роботу з відключення. Журналістами спілкуються неохоче. Нам наряд прийшов, ми точно нічого не знаємо. Нам далі завдання ремонтної роботи. Поки закриваємо. Їдемо на сьогодні. Це там інженера, руководство, вони вам всі ось ці графіки в них. Не на камеру співробітники пояснюють. Відключення пов'язане з ремонтом газорозподільчого механізму. Скільки часу займуть роботи, поки що невідомо. О 10:20 газопостачання в Варварівці вимкнули. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини «Я Миколаїв». Ми звернулися за коментарем до «Миколаївгазу», проте керівництво на зв'язок не виходить. Ми намагатимемось і надалі зв'язатися з ними, аби отримати коментар стосовно відключення газопостачання у мікрорайоні Варварівка. В Миколаєві перед адміністративною будівлею Миколаївського суднобудівного заводу відбулася акція протесту. Звільнені працівники написали звернення до директора, в якому вимагають виплатити їм компенсацію за затримку виплати заробітної плати. Перед входом в адмінбудівлю зібралося близько 30 людей. Це колишні робітники заводу, звільнені у різні періоди часу. Була перерахована сума 85 мільйонів. 54,3 мільйони були перераховані на заробітну плату. 31 мільйон перерахований на компенсацію. Це з розрахунком на те, що буде перераховано до пенсійного фонду. Цього не було зроблено. До учасників акції вийшов директор заводу Валерій Калашніков. Чоловік пояснив ситуацію, яка склалась з виплатою компенсації. Сума компенсації за затримку по заробітній платні звільненим, безумовно, вона існує. І це ваше законне право. Ніхто його нікуди не відкидав. Зараз такої можливості у мене, як у директора, немає. Ми розуміємо цю суму фактично до кінця. Тому що треба було її вивести. Не можна було просто взяти її ні звідки. Вона буде виплачувати з тих контрактів, які нам обіцяли тут же. Компенсація за затримку по виплаті зарплати складає приблизно 25% від суми заборгованості. От бачите, скільки людей? 20-30 чоловік. Ось бачите, скільки людей. Ось 20-30 людей прийшло. А звільнених, директор каже, близько 500 людей. Вони вже навіть не цікавляться. Одна справа, якщо там 30 тисяч заборгованість була, ну, мала сума компенсації. А ось у мене 200 тисяч, то це ж пристойна сума компенсації, розумієте?
Люди написали колективну заяву, у якій вимагають надати їм офіційну відповідь, коли та як буде виплачуватись компенсація. Нагадаємо, 17 липня відбулась зустріч керівництва підприємства з президентом України Володимиром Зеленським. Наступного дня було підписано доручення в триденний строк виплатити всі заборгованості по зарплаті 800 колишнім та діючим працівникам заводу. Загальна заборгованість склала 86,5 мільйонів гривень. «Укроборонпром» гроші перерахував. До 23 липня всі борги по зарплаті погасили, але без компенсації. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. У Каштановому сквері відбулася виставка фоторобіт, присвячена ситуації з питною водою у Миколаєві. Співробітники «Миколаївводоканалу» робили ці світлини на різноманітних об'єктах постачання та очищення води разом з делегацією фахівців в цій галузі з Німеччини. Світлин 15, на них зображені джерело питної води Дніпр, очисні споруди, зразки нового та старого обладнання, яке «Миколаївводоканал» використовує або використовував для забезпечення населення міста водою. Все нове, якщо чесно. Ну все нове, якщо чесно. Весь процес для мене захоплюючий. Дитині було цікаво. Дізнався про те, що виявляється, якщо латаття росте в річці, значить вода чиста. У нас у Південному Бузі їх дуже багато. Ось. Люди мають розуміти, звідки береться вода, раціонально її використовувати і розуміти, куди вона йде після її використання. Для обізнаності містян, пояснює мету цієї виставки її організаторка Ганна Слободянюк-Монтавон. Ми в першу чергу хочемо, щоб мешканці більше знали, щоб вони розуміли витрати електроенергії на цю послугу, яку вони вже зараз отримують, щоб вони розуміли, що більше тисячі людей щодня працюють для того, щоб вода була в місті. І для мене найголовніша обізнаність, вона знімає вірогідність або зменшує вірогідність маніпуляції і наганяння страху, і підвищує рівень лояльності. Делегація з Німеччини на чолі з Ганною Слободянюк-Монтавон, яка також живе в Німеччині і займається питанням постачання питної води до країн Європи, приїхала в понеділок. Протягом тижня вони обговорювали з робітниками водоканалу питання щодо очищення питної води, її ефективний забір тощо. Це важливий етап роботи нашого міжнародного обміну досвідом. Для підприємства, для такого великого підприємства, як водоканал, дуже важливо крокувати вперед, розвиватися. І ми це робимо. Ми постійно прагнемо до покращення якості своїх послуг. І нам було важливо побачити європейський підхід до роботи і перейняти його для роботи зі своїми відвідувачами. Мета проєкту не технічна, мета проєкту – познайомити людей з структурою підприємства, тому що ми дуже часто стикаємося з негативним ставленням до нас, і нам хочеться показати, що це дуже складна система, яка працює для того, купа людей задіяна у тому, щоб вода з річки Дніпро потрапила до кранів у Миколаєві. Своїми враженнями від відвідування потужностей водоканалу діляться іноземні делегати. Мене найбільш вразив розмір інфраструктури, те, що вона була спланована, вочевидь, для більшої кількості населення. І вражає те, що підприємство змогло адаптуватись до нових демографічних умов. Олександр Гордієнко, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко сьогодні розпочинає виступи на турнірі у столиці США в Вашингтоні. Інформація про це з'явилася на офіційному сайті змагань. Це перший турнір спортсменки після травми, отриманої під час виступу на Вімблдоні. Українська тенісистка зустрінеться з 52-м номером світового рейтингу китаянкою Ван Яфань. Орієнтовний початок матчу – 21:30 за київським часом. Турнір серії International City Open з призовим фондом 250 тисяч доларів триватиме з 29 липня по 4 серпня. У разі перемоги Леся Цуренко у наступному раунді зустрінеться з переможницею матчу між представницею Казахстану Заріною Діас та американкою Корі Гауф. Володимир Степанов, новини ЮА Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Гарного вам дня!